Друзі, всіх вітаємо. Сьогодні 20 січня, і зазвичай на хрещення у нас самі сильні морози. А зараз у нас 11 градусів тепла, а на день, тому що ще ранок, а на день буде 14 градусів тепла. І в цей день вже всі свята позаду, всі залишки смаколиків, які були, віддають тваринкам своїм, щоб вони пам'ятали ці свята. І ми вирішили скористатися такою погодою і піти в ліс, подихати, пройтися, показати вам, що ми там знайдемо. Так що гуляємо разом. Що ти тут знайшла? А я знайшла грибочки, друзі, дивіться. Ах ти! Горушка, вона ох ти. Як сармат. Свіженька. Сармат. Як свіженька, то помаранчева така, схожа на лисички, ох, на рижики. Кома. От, а зараз від заморозки і від вологи вона стала сірою. Ага. Вона їстивна, але не смачна. Тому не беремо, надіємося, що знайдемо щось таке смачне. Терен геть попадав, а глядини трошки залишилося. Смачна. Що, сухий терен? Терену нема, це глядина. Нема, попадав. Шипшина теж мало залишилось, сипалось, правда, і з восени небагацько було. А от глядини багато. О, а там ще є. Дивіться, яка гарна глядина. Бачите, які файні ягідки, дивіться, які красиві, хороші. О, а там Лариса моя з Сарматом пасуться. Да? Понижаємо тиск. Угу. Дуже смачна, солодка. Дивіться, яка. І крупненька. Угу. Глядини вистачає. А тут сармату і рвати не треба. Сармат. Диви, не... як осипалось, як багато. Так ти не. Сармат, ох, ти. Тебе тиск нормальний? І як багато на дереві залишилось? Я скуштую. Ви знаєте, кожне дерево має свій смак. Якась твердіша, якась пом'якша, якась солодка, якась не солодка майже зовсім. Вибираємо саму солодку і саму смачну. Але ж багато її не можна, а то можемо дуже понизити тиск. Івану Афанасьовичу. Штук 15-20 достатньо. Мені можна і більше. А вон диві, яка крупненька. Ох, отут яка, да. Угу. Яка смачна. І сочна така. Невеличка, але класна. О, а тут теж грибочок. Горушка, вона як пластмаса. Безвкусна, так? Несмачна і не корисна. Ой, поки підіймалася до сосен, задихалася, не вистачало повітря. Поїла глядини, дійшла до сосен, а тут таке, друзі, повітря, що вся одишка, все відразу минуло. І минуло. І зараз дихаєш на повні легені. А подивіться. Покажи, Ваня, як... Яка зелена трава? Зелена травичка, як мох зазеленів. А мох, травка, дивіться, які яскраві. Як травка зазеленіла, ніби весна. Ага. Звичайно ж, для дерев, особливо для фруктових, це дуже погано, така зима. Але будемо сподіватися, що навесні заморозків сильних не буде. І наші дерева виживуть, наші ягоди, наші кущі. Втекли в ліс, щоб не переглядати зайвий раз новини. Але вчорашні новини підняли настрій, і ми сподобалися вийти на природу з полегшенням. Так, а то не було настрою навіть і на прогулку вийти. Щоб забутися, скільки нам років, щоб забутися, які в нас хвороби. А отут наш заповідник з рижиками. Сармат побіг
І Лариса майже побігла. Скалолазка. Давай, давай, давай. І я йду. Так, щось немає тут грибів. Шукаємо і не знаходимо в нашому заповідному місті. Не видно. Іван Афанасійович щось там ковиряється. Що ти? Невже гриб? Да. Ану, підожди, не ріж, не ріж. Я покажу глядачам, щоб не сказали... Сармат розтопчеш. Щоб не сказали, що сармат фу. Сармат іди. Так, сармат фу фу фу. Сармат каже, не їж, то ці гриби, вони погані. Ану, зріж, поверни пластинки. Щас. Щось вони не дуже файні. О, що це таке? А це макрушки? Не макрушки, не знаю я, що це таке. Якісь пластинчаті. Не зрозуміло, що це за гриби. Розкажіть, можна їх їсти? Зараз ми відро назбираємо. А так ми і будемо знати, що за гриб. Ану, дай мені. Це січневий гриб. Ну, я не знаю, не беремо. Як не беремо? Я знайшов і не беремо? Ну, вже добичі є. Щось похоже на якісь рядовку, але дійсно золоте правило грибника. Знаєш, не бери. А подивіться, який гарний мох. Який він гарний. Колись із нього. Тут малюсенькі отакі опять, як ми находили. Якби збирали, ти кажеш, що їх космати, вже відро було. Да? Говорушки? Не знаю, говорушки. Ну, люди кажуть, що вони їх солять. Мовчани, мовчуни, не говорять нічого. Вони тут навіть ще й рижі. Видно, що недавно зійшли, що їх мороз не бив. Все, давай от. Сушити, солити. Але. Не беремо. Вон якийсь біленький. Щось таке. А то наїмося. Та як знімемо ролик. Останній. Да. Та скажуть знов. Яких це ви грибів об'їлися? Що ви знімаєте таке? Що, сармат, нема грибочків. Ідемо туди. Туди, вон, в ложбинку. Тут, можливо, щось і знайдемо. Тут затишок. Тепліше. Вологи більше. Ну, волога є, а грибів нема. А грибів нема. Тут ми збирали рижики. Ой, тут така хаща. Знову ж. Дивіться, як все зеленіє, як все радується сонечку, життю, як хочеться жити. Як весною травка зеленіє, так відразу звідкись кудись і втома пропадає, і сили появляються. От так і в нас. Кажуть, що в Карпатах від спячки пробудилися медведі, тому що аномальне тепло. І зараз їм дуже важко, тому що їм потрібно харчуватися, вони цей час сплять. Бачите, навіть ведмеді, проснулися. От. Відчувають весну, пробудилися. Тут, в цьому рівчачку, я стільки рижиків нарізала. А зараз і сліду нема. Ой, дивіться, який гарний мох. Прям чудовий.
втік від мене. Думаю, от побіжу в другий кінець і там знайду грибочки. Ну, крім оцих говорушок, хто бажає, друзі, хто їх збирає, то можна прийти зібрати. У нас ще є заморожені рижики, є ще заморожені маслята, є ще мокруха пурпурова в морозильній камері. Так, вийшли подихати хвоєю, хвойним повітрям. Можливо, зберемо на чай, але ж хвою також на чай збирати потрібно, коли температура хоч недільки дві мінусова тримається. Тоді хвоя підходить. А це що таке? Це якийсь застарілий гриб. Да. Да, якийсь застарілий. Мабуть, мішата, рядовку сіру. Несу зразки, чи можна такі збирати, чи не можна. Подивись. Ти думаєш, я великий знаток? Ну, та ти ж така на весь утюг, дивись, які гриби. А от навіть не знаю. Можливо, це якісь опеньки? А де росли? Ні, де ж опеньки, як на землі? Опеньки на, коло пінька, на дереві. А це, ну, а це так на землі. Ну, це твій пластмасовий. Пахне грибом. Пахне непогано. Але не знаю. Ну, не буду збирати, значить. Ну, не збирай. Знову ж таки, пластинчаті якісь грибочки. Що за грибочки? І ось ще ті, що Іван Афанасійович знайшов. Бачите? Не знаю. Не беру. Так, спускаємось. Тут тільки звірячі тропки. З якогось грибочка. О, Ваня, я знайшла мумію з рижика. Так що. Фага немає для мумії. Залишилась тільки ось трубочка така. Шляпка вже струхлявіла. Тут вони росли, да. Тут вони були, але зараз нема. Ти де? Яке гарне небо над нами. Іван Афанасійович, вже не весна, а літо. Добре, що я не одів зимову куртку. Так легко одівся. І все одно аж упрів. Да, сьогодні тепло. Не сподобалась нам здобич у нашому заповіднику. Лариса Миколаївна міняє дислокацію, вибирається на гору. О, диви, і чабрець виріс. А ну. А ще й пахне, наче навіть більше, ніж літній. А, зібрати, то в нас же є дома. Який чубрець гарний. Добрий. Вибрались на дорогу. І мандруємо далі. Подивіться, ціла поляна говорушки. Можна так і на сковорідку назбирати.
Іван Афанасьевич уже. Іду, іду. Заглядають, що Лариса відстала. Сармат хоче й мене охороняти, і Ваню. Подивіться, який мох, нібито і паразит, але як він нагадує сніжинку. Бачите, який гарний. Навіть не знаю, як він називається. Природа як все гарно вистроїла. Іду, знову якийсь грибочок знайшла. Думала, рижика, це знову ж говорушка. Ні, бачите, не рижик. Ось ідемо, ідемо дорогою, нарізаємо шаги. Потрібно щодня 10 тисяч шагів робити, а ми лінуємося. Біленькі грибочки. Біленькі? Та ті ж самі говорушки, тільки залежить від того, чи прибиті морозом, чи були під дощем. Ті ж самі, вони вже давненько як виросли. А, та ми це вийшли до піщаного кар'єру. Сьогодні у нас відпочинок. А то вже... Запліснили трохи вдома. Так, да. І та й нерви вже... Ніяких нервів. Все буде добре. Все буде добре, обов'язково. Все буде добре. Не один рік тягали мене. Ну, людям за скільки років скільки пісок потрібен. Да? Угу. А Сармат унюхав слід. От. Тут прям звіряча тропа. Не тільки ми любимо по дорозі йти. А звірі також вибирають, де полегше. А тут згори побігти можна. Да. Диви, як легко. Легко-легко, навіть вже і не жарко. Та ще й додому. Тільки... Мене напружують такі великі сліди, більше, ніж від Сармату. Ух ти! Ау! Та гав мені не страшно, мені страшно. Ну, зараз я завию. Дивись, які сліди. А тут, мабуть, лис живе. Здавалося б, колонія лисів, але один лис робить багато виходів зі своєї хати і нарив дуже багато. Що, гарна сосенка? Да, в ямі засіла собі. Лора, яблучко хочеш? Ага. Не мерзле, тут воно в траві не всі. Є гнилі, а є одне навіть ціленьке знайшов. Да, спеціально для тебе. О, дивися. Ну, якщо ти зайчик, то да. Я зайць. Ну, назбирай мені. Назбирай мені, там був такий гарний, добрий, що ти подумав, і я не подумав. Зробимо чай. Прийдемо додому, заваримо чай, буде в нас лісовий чай. Так, Ваня мені назбирав глядини, хвої, гілочок, і ще шипшини жменько. Отамо багато, отам можна назбирати.
А айва, мабуть, замерзла. У нас є дома айва. Після морозів. Ну так це ж з лісу. Чуєте? Навіть пташки весну почули. А коровки собі пасуться на долині. Тепло. От ти назбирала добро. Да, мені дома ріпішки не треба. Залишу їх в полі.